Доброго дня, шановна наша Ірпіньська громада. Це я, Олександр Меркушин. Дуже зараз багато кидають фейків, що я ранений, що я десь в шпиталі лежу. Хтось каже, що я втік з міста. То я хочу цю всю історію розвіяти. Я на місці, я працюю, ми допомагаємо вивозити, евакуювати людей, ми допомагаємо медикаментами, їжею. Хлопці боронять наш Ірпінь. На сьогоднішній день Ірпінь не захвачен. 70% це наше українське місто. За 30% ми ведемо бій. Хочу подякувати. Подякувати нашим хлопцям. Це моєму повстанцю. Це Каскаду. Це іншим хлопцям, які боронять наше місто. Друзі, не вірте в фейки, зараз будуть вам багато що закидати. Я зараз знаходжусь в нашому місті, на вокзалі. Я кожен день працюю допоздна в місті. Залишаємося ночувати. Ловимо мародерів. Вже більше 30 мародерів зловлено. Передано правоохоронним органам. Ведуть, вони допомагають армії, копають окопи. Всі алкогольні магазини, які ми знайшли, алкоголь був знищений, і так буде і надалі, бо війну не п'ють. Друзі, ми разом сила, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!